це місто на узбережжі Адріатичного моря в італійській області Емілія-Романія. Про давність міста нагадують споруди часів Августа і Тіберія, а ручний міст і тріумфальна арка, а також руїни амфітеатру. Знайомтесь, це міст Тіберія. Це один з найстаріших мостів у Європі. Він стоїть тут вже 2000 років і його називають за це, мабуть, мостом диявола. І там знайшли відбитки козочки. Він поєднує такий рибацький район з історичним центром. До історичного центру ми зовсім скоро підемо. Мосту Октавіан Август, а закінчив лише його наслідник Тіберія, так і назвали цей міст за назвою того, хто закінчив його будувати. В історичному центрі міста знаходиться театр Галі, на відкритті якого у 1857 році була поставлена опера Джузеппе Верді «Гарольд». Зліва від театру – рибний ринок «Ла Пескеро» першої половини 18 століття, а поруч з ним – фонтан «Де Ла Піньє». Сам Леонардо да Вінчі захоплювався його красою, коли відвідував Ріміні у 1502 році. Площа старого міста Ріміні – це площа Кавур. Тут знаходиться головна історична пам'ятка – це фонтан Шишка під назвою. Тут тече кристально чиста вода, яку можна, до речі, пити. Також недалечко від фонтану знаходиться пам'ятник святому. Насправді папі його приховували під час війни і тому табличку змінили. І до сьогодні мешканці сперечаються, хто ж насправді зображений тут на головній площі. Тут на головній площі також знаходиться громадський театр, адміністрація, а також найстаріший ринок. А це храм сім'ї Малатеста або Темпіо Малатестіано, побудований у 15 столітті на замовлення найвідомішого правителя Ріміні Сіджісмондо Пандольфо Малатести. Основним архітектором був один з найвидатніших представників епохи відродження Леон Батіста Альберті. Ріміні також є батьківщиною знаменитого режисера Федеріко Фелліні. Відомий італійський співак Лучано Лігабуе сказав: «Ріміні як блюз, тут і є все».